Вітаю! З вами Оксана Кузьменко, і в сьогоднішньому спецвипуску з української літератури ми розглянемо тему жартівливих пісень. Жартівливі пісні зависвітлюють у шкільній програмі, адже осені має бути оповите тугою та смутком, безмежною скорботою та вігнати вас у глибоку депресію. Тому сьогодні я хочу розвінчати міф про наших вічно похмурих предків і розказати, з якими піснями вони веселились. Так от, любі мої, українці вміли і вміють посміятися над собою, над своїми вадами та звичками. Серед героїв української жартівливої пісні чи найчастіше зустрічається молодь, дівчата і парубки. Акцентуючи на смішних і негативних рисах представників молодого покоління, народний гумор відіграє роль своєрідного вихователя. Жартівливі пісні про молодь кипкують над дівочими та поробочими вадами, над лінню і безгосподарністю, над недбальством, над дурістю і недотепністю, над нескромністю і легковажністю, над різними недоречними ситуаціями в час дівування та парубкування. Причому у всіх цих випадках народна етика дозволяє зачіпати і вади зовнішності парубків та дівчат. Поняття краси в народній естетиці органічно поєднане з поняттями працьовитості та справедливості. Якщо героям пісні бракує цих рис, якщо говориться про їх негативні риси, то їхні портретні характеристики даються в повній гармонії, теж негативними. Тобто, не вмієш працювати – маєш криві руки в комплекті. Жартівливі пісні щедро відобразили сферу родинного побуту. В переважній більшості їхня тематика присвячена різним смішним сторонам сімейних відносин. Своєрідну групу жартівливих пісень становили твори, що зображають життя дідів та бабів. Різні колізії відносин і непорозумінь родинного життя, відтворені через постаті діда і баби, набирають ще більшої яскравішої гумористичності і рельєфності. До слова, часи 18 та 19 століття дід та баба могли мати і по 40 років, адже тоді одружувалися в дуже ранньому віці. Особливою різноманітністю тематики визначаються жартівливі пісні про аномалії в інституції кумівства. Як правило, в куми запрошували найбажаніших друзів, нерідко колишніх коханих, з якими з різних причин не довелося побратися. Тож не дивно, що між кумом та кумою часто встановлювались особливо близькі відносини, які з погляду народної моралі все ж викликали заперечення, а отже й гумористичне висвітлення. Окремі строфи жартівливих пісень використовуються в сюжетних танцях. Весілля, вечорниці, вулиці, досвідки, навіть дозвілля українців, як правило, супроводжувалися жартівливими піснями. Сьогодні ми живемо в інші часи, але людські характери, звички та вади залишилися незмінними. А отже, теми для жартівливих чи сумних пісень не вичерпаються ніколи. Дякую за увагу! Більш детальну інформацію про усонародну творчість ви зможете почерпнути на сайті підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання знання online.org. До зустрічі на курсі!